Прокуратурою Кримського регіону України з нагляду за додержанням законів у воєнній сфері проводиться системна робота щодо звільнення незаконно захоплених, вилучених, проданих земельних ділянок, розташованих у прибережній смузі Чорного моря. Так, у 2005 році між представником філії будівельного управління Міністерства оборони України та приватною особою укладено незаконний договір купівлі-продажу, відповідно до якого на користь приватної особи в обхід встановленого законом порядку відчужено нерухоме майно одного з військових містечок, розташованих у місті Балаклава по вулиці Набережні Назукіна у безпосередній близькості до моря на земельній ділянці площею 18 соток та вартістю понад 1 000 000 гривень. Детальніше про це у наступному. Сюжеті. Виявивши даний факт, прокуратура вжила негайних заходів щодо повернення майна та земельної ділянки на користь держави. До суду подано позов про визнання недійсним вищевказаного договору купівлі-продажу. Впродовж кількох років тривала запекла судова тяганина, в результаті якої у 2011 році рішенням Балаклавського районного суду позов прокурора задоволено. Договір визнано недійсним. Не погодившись з сказаним рішенням, приватна особа оскаржувала його в апеляційному та касаційному порядку. І нарешті ухвалою Вищого спеціалізованого суду України в березні поточного року рішення Балаклавського суду залишено в силі. Фактично будівлі цінності для продажу не представляли. Скоріше всього, приватна особа, яка купила це військове містечко, претендувала на територію біля моря. Договір був укладений між директором філії Центральне будівельне управління «Укроборонбуд» і приватною особою на суму 920 тисяч гривень в грудні 2005 року. Вже в грудні 2006 року приватна особа, яка придбала ці будівлі, продала іншій приватній особі вже за 5,5 мільйонів гривень. Тобто фактично в 6 разів більше отримала кошти за це майно. Ми заявили позов в 2007 році, двічі цей позов доходив, ця справа цивільно доходила до Верховного суду України. І фактично лише в березні цього року поставлена точка про визнання недійсним договору куплі-продажу цього майна. Вже на даний час у Балаклавському районному суді на розгляді знаходиться наступний позов прокурора щодо повернення незаконно вилученого майна та особливо земельної ділянки, який ґрунтується на рішенні суду за попереднім позовом. Отже, повернення цінної балаклавської прибережної землі у володіння держави вийшло на фінішну пряму.